громада. Традиційно ми з Рустамом де зустрічаємося з нашою, як кажуть американці, ком'юніті, та з нашою славною великою громадою Каліфорнії. Традиційно говорю я, так що ви не ображайтеся. Я висловлюю нашу спільну думку. От, ну, після ранечних пісень трохи про щось таке говорити, в принципі, немає глузду, але ви всі прекрасно знаєте, що відбувається в нашій державі, в нашій рідній Ненці. От, і, скажімо так, нам з Рустамом пощастило трошки більше в тому плані, щоб вижити, а в другому плані, щоб потрапити на реабілітацію до Америки. Завдяки вам всім, кожного в окремості і всім разом, за що безмежна вам вдячність, за вашу підтримку, за ваші теплі прийоми і за те, що ви перебуваєте в нашому житті так, як ви це робите. Дуже вам дякую. Встану на ноги, обов'язково вклонюся. От, будемо надіятися, що все буде. І хотів би ще вибачитись, ви нас запрошували трошки раніше, на початках, як ми тільки приїхали, то хочу особисто вам сказати, що так, тоді дійсно ми не могли пересуватися на такі далекі відстані, для нас то було заскладно. То можу вам сказати, що те, що ми сюди приїхали, то вже є показник того, що дійсно реабілітація дає свої результати, є покращення, і це дає нам змогу відвідувати нашу чудову діаспору. Дуже вам дякую. Наші молитви завжди з вами. Ми будемо молитися за вас і ми впевнені, що Бог поможе вам встати на ноги. Бажаємо вам цього від всього серця. Бог з вами і з Україною.